Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми покажемо свою відповідальність перед громадою столиці і одноголосно, як і вчора, на земельній комісії Київради проголосуємо за рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки на Сокирках з компанією «Скайбук». А також надамо цій ділянці статус скверу. Ми розуміємо, що дуже складна ситуація. У забудовника є всі документи на будівництво, але громада проти і виникло протистояння. Подальші напруги ми не повинні допустити. Тому я ініціював розторгнення договору оренди на Сокирках та надання ділянці статусу скверу. Ставлю питання на голосування. Проєкт рішення з правкою земельної комісії та редакцією редакційної правкою депутата Місяренка. Ставимо це питання на голосування. Будь ласка, визначаємось. За 88, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято.